Ще одна група добровольців вже 11 місяців успішно виконує бойові завдання на фронті. Спецпідрозділ Нацгвардії М2 був сформований в лютому 2022-го. Відтоді на його рахунку понад 60 одиниць знищеної ворожої техніки і десятки полонених окупантів. Спершу вони обороняли Київщину, потім захищали Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Про філософію гвардійців, спецпризначенців, про тактику ворога і важку втрату побратима. Дивіться. Від Ірпеня до Авдіївки. 11 місяців на фронті. Група М2 – спецпризначенці Нацгвардії. Ці хлопці боронили Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Ізюм та інші населені пункти, де велись пекельні бої. Останні півроку стоять на Авдіївському плацдармі. В принципі, працюємо на цьому напрямку. Ми його знаємо достатньо добре. Я б сказав би, навіть дуже добре. Спецпідрозділ працює і як група розвідки, і як інколи, і як піхота. Розвідка – улюблений напрямок спецпідрозділу і найбільш потрібний зараз, каже командир. Поки в нас йде оборонний бій, ми все-таки більше обороняємося, ніж наступаємо, то значно вигідніше ворога знищувати на підходах, коли він намагається зайняти наші позиції. Гвардійці не лише відбивають атаки, вони вивчають супротивника, його тактику та озброєння. Кажуть, від розуміння ворога залежить успіх операції. Так, можна якісь там, як малюють в фільмах, штурмувати окопи, йти вперед, це круто, але можна підлаштуватися і ворога вибити більш у зручному для тебе місці і принесе це більше користі. Бійці помітили, що наступальні штурми росіяни здійснюють через день, тож призвичайились і кожного разу дають їм добряче прикурити. Із червня група М2 знищила понад 60 одиниць броньованої техніки противника. Знищення техніки ще відбувалося, почалося, верніше, це ще з Ірпеня. Почалось там, якщо не помиляюсь, близько 3 одиниць техніки було підбито. Нашим розрахунком. І вже напродовж всіх виконань бойових, це і Велика Камишуваха, це і Красногорівка, це і Павлівка, були знищені ворожа техніка. Найяскравіший бій, згадують, був під Красногорівкою. Росіяни пішли на прорив, частина їхньої колони рушила прямо на підрозділ нацгвардійців. Завдяки грамотній роботі, скажімо так, оператора нашого ПТУРа було знищено 3 одиниці. Успіх операції хлопці пояснюють вмотивованістю кожного з них. Кажуть, готові не спати і не їсти, аби вибити ворога з рідної землі. Усі вони добровольці, усі у минулому військові, мають досвід і продовжують удосконалюватися. В нашій групі заведено, щоб мінімум це кожна людина мала уявлення про всі напрямки роботи, щоб ми були дещо уніфікованими. Тому що ситуації бувають різні, тому треба готовими бути до всього. Люба заслуга спаленої техніки – це комплекс всієї групи. Це десь там коптер літає, це десь хтось заряджає, це десь хтось дивиться, це десь хтось слухає, це десь хтось передає. Тобто це один як організм, який працювати без друг друга вже не може. На рахунку бригади не лише спалена ворожа техніка, а й кілька десятків полонених рашистів. Ми ніде себе не фішуємо і їх не допитуємо. Тільки оперативну інформацію, яку потрібно саме в цю хвилину для подальшого ведення бою. Сколько чоловік? Приходиш сюди. Я сказав екіпіровку зняти. Ногами к стенке. На жаль, за ці місяці війни група понесла втрати. У боях під Авдіївкою загинув їхній побратим Вадим Зеленюк. Вадим взяв НЛАВ, спалив одну одиницю техніки, і при переміщенні, коли він змінював позицію, він вийшов з окопи для того, щоб підбити другу одиницю. То було влучання снаряда. І осколки попали по ньому.
Кожен з них розуміє, що може не повернутися з наступного завдання. Утім, кожен з них знає, за що стоїть і за кого ризикує життям. У мене маленька дитина 1,5 року, і там як вона посміхається, і все. Все як рукою зняло. Все, я вже нормальний, я вже готов далі йти. Ти розумієш, задля кого ти тут? Більшість людей, які приходять в нашу групу, це люди, які вже в своєму житті досягли певних успіхів і багато досягли дуже великих успіхів. І незважаючи на це, люди залишили поки в стороні, на другому плані, певно, свою основну роботу, основний елемент заробітку, сім'ю, дітей, родину. І пішли працювати там, де хто кажуть, за гроші, ні. Тут таких явно немає. Люди просто заради цієї країни пішли. Українське військо із вірою в перемогу. Ольга Коростельова, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».